Моє вітання. Я вас запрошую до свого садочку, щоб познайомити ще з однією мешканкою. Це Лілія Лагібрід, а назва в неї така цікава – променад. Тож, що означає прогулянка? Тож, прогуляємося. Погляньте, ось перед нами квітконос. Досить таки міцний квітконос. На ньому розташовується до 5 ось таких ніжно-рожево-бузкових квіточок, лілій. Бачимо світлий запильник, темно-помаранчеві тичинки. І ось така краса. До 5 квіточок знаходиться на стеблі, на квітконосі. Ось коли 5 квіточок, то лілія, цибулинка у цієї лілії десь приблизно буде до 20 сантиметрів її коло цієї цибулинки. Якщо менше, де одна квіточка, там десь до 12 сантиметрів коло. А так ось погляньте, яка вона гарнюня. Не перестаєш нею милуватися. Такий ніжний-ніжний колір. Аромат, кажуть, у лагібрідів немає запаху. Ні, трішки, якщо підійти ближче, то можна почути такий тонкий-тонкий, ніжний-ніжний аромат. Але це треба підійти впритик до цієї лілії. Ось така лілія. Лагібрід. Променад. Якщо хто буде казати, що це азіатка чи ще яка, я не знаю, купувалася вона як лагібрід. То, що це і є, я й називаю її як лагібрід. Ви бачите, де вона вже цвітає, якого кольору. Коли цвіте лілія, обов'язково треба зламати квіточку, щоб не було насіннячка, яке буде забирати силу у цибулинки. Ось такі в мене красунки. Почався період лілій. Троянду називають королевою саду, а лілію – царівною саду, царицею саду. Побажати хочу. Хай панують у нас квіти. Панують квіти – краса. Всім бажаю здоров'я, мирного неба і до зустрічі.